Пані Алло, знаємо, що нещодавно завершилася реєстрація на НМТ-2024, і, зокрема, в нашій області. Цікаво, що показали її результати цієї реєстрації, наскільки більше чи менше абітурієнтів зареєструвалися цьогоріч, і чи є якісь тенденції, як багато, наприклад, людей старших 25 чи 27 років, чи є така інформація? Реєстрація дійсно завершилася, це було на минулому тижні, однак це закінчився лише перший етап реєстрації, основний етап реєстрації на національний мультипредметний тест у 2024 році. Тим нашим учасникам, які не зареєструвалися з поважних причин і все-таки мають бажання складати тестування у поточному році, я скажу, що буде ще другий етап реєстрації, він розпочнеться у травні, з 10 до 15 травня, тобто ті наші учасники, які з поважних причин не змогли зареєструватися під час першого етапу, ще мають можливість зробити це і таки цього року вступати до закладів вищої освіти. Щодо перших підсумків, дійсно, ми можемо вже їх підводити. Перші підсумки ми бачимо однозначно збільшення кількості бажаючих складати тестування у 2024 році. Маємо збільшення на майже 1000 осіб. Тобто, якщо минулого року у нас тестування проходили трішечки більше як 10 тисяч, то цього року майже 11, там без маленького, 11 тисяч вже зареєстрованих учасників. Можу сказати, що маємо ми дані, адже під час реєстрації наші учасники заповнювали реєстраційну інформацію, вписували в реєстраційну картку інформацію про те, де вони навчаються. Ми можемо сказати, що склад учасників тестування цього року буде приблизно такий, як за підсумками реєстрації. Понад 65% – це здобувачі загальної середньої освіти і закладів загальної середньої освіти, тобто випускники шкіл поточного року. Приблизно 17-17,5% – це ті, що здобувають повну загальну середню освіту в поточному році у закладах фахової передвищої освіти, це коледжі. Дуже мало, але це вже така теж тенденція у нас простежується. Здобувачі повної загальної середньої освіти з числа студентів і учнів закладів профтехосвіти. І третій рік поспіль збільшується кількість учасників з числа випускників минулих років. Ми маємо цьогоріч близько, вже 19 приблизно відсотків з усіх зареєстрованих учасників. Це дуже велика кількість, така нетипово велика кількість учасників. Напевно, що це такі тенденції вже ми бачимо після початку повномасштабного вторгнення, ці тенденції з'явилися. Щодо вашого запитання про зареєстрованих учасників за віковими категоріями, ми не маємо таких даних, у всякому випадку, станом на сьогодні. По завершенню тестування, коли будуть результати звіти проходження тестування у 2024 році, у нас будуть дані Українського центру оцінювання якості освіти, який єдиний має доступ до персональних даних наших учасників, можливо, тоді ми цю вікову картинку і зможемо проаналізувати. Саме на сьогодні такої інформації у нас немає. Пані Алло, а якщо говорити про предмети, то на які предмети найбільше цьогоріч реєструвалися? І яким, власне, предметам надають перевагу? Тут я скажу, що почала знову простежуватися тенденція, яка у нас, в принципі, існувала ще до повномасштабного вторгнення. Це особлива любов до географії. Наші волинські учасники завжди традиційно мають серед таких пріоритетних предметів ставлять географію. І коли географії не було серед предметів можливих для складання НМТ, то це було 22-й і 23-й рік, то це отакий був, знаєте, виліт із трендів. Цьогоріч знову є серед вибіркових предметів географія, і вона знову в числі улюблених.
маємо приблизно 28% з усіх зареєстрованих, що обирали собі вибіркову складову. Так от майже третина це обрали географію. Є новинка, така нова тенденція, досить приємна, на мою думку, тенденція. Велика кількість учасників у нас вже є, які обрали собі англійську мову. Попередні роки ми простежували такий нюанс, коли англійська мова не була особливо улюбленим предметом для волинських саме учасників. В цілому в країні вона могла бути на приблизно там третьому, четвертому місці за популярністю, а у нас десь таке стабільне було 5-6. То тепер у нас англійська мова навіть випередила ту саму улюблену географію. 29% всіх зареєстрованих учасників. Далі маємо ще два предмети, які дуже були популярними. Це біологія і українська література. Приблизно однакова кількість учасників, десь так приблизно по 25%, 26%. І далі решта предметів. Це дуже маленька кількість зареєстрованих учасників. 2% з маленьким поступом зареєструвалися, обрали собі фізику, 1,5% обрали хімію і взагалі одиниці обрали інші, окрім англійської мови, іноземні мови. Так, наприклад, на німецьку зареєструвалися лише 25 учасників, а на іспанську і французьку по 2 учасники на всю область. От з цієї величезної сукупності 11 тисяч. Тобто, якісь певні тенденції у нас живучі, певні тенденції у нас можна простежити. Пані Алон, то навіть для цих двох учасників теж буде проводитися НМТ, так? Обов'язково. Обов'язково, тому що вони мають право, по-перше, вони мали право сформувати свою ось цю вибіркову складову тесту, і вони її такою обрали. Так, для них, звичайно, буде робоче місце, для них будуть робочі матеріали, це все буде, повністю буде дотримано права громадян, зрештою, це серед прав громадян на освіту. Пані Алло, ви згадували про те, що це була основна сесія реєстрації, та? Але ще буде додаткова і треба, щоб були якісь поважні причини. То чи можете розповісти, що це за поважні причини і хто може, з якими, можливо, документами слід і куди звертатися, чи так само реєструватися? Ви знаєте, зразу від коли завершилася реєстрація, ще до 15 квітня була можливість вносити зміни в реєстраційні дані, до нас почали приходити відвідувачі, які скаржилися, пояснювали, розповідали про те, що є певні проблеми, чому вони не змогли зареєструватися під час основного періоду реєстрації на НМТ, а бажання є. В такому випадку я відразу хочу сказати, з 10 по 15 травня, наголошую, дуже короткий період, але триватиме додаткова реєстрація. На додаткову реєстрацію можуть піти ті учасники, які з поважних причин не змогли взяти участі в основному періоді реєстрації. Найчастіше до нас зверталися такі учасники, і з поважних причин це були або хвороба, або проблеми із документами. Наприклад, документи були втрачені і не встигли їх відновити або ще. В такому випадку наші учасники, коли розпочнеться додатковий період реєстрації, можуть або самостійно, або якщо не будуть виникати проблеми, то за допомогою нас, нашого реєстраційного пункту, а як я вже говорила колись в нашому ефірі, у нас на область створюється один єдиний офіційний реєстраційний пункт. Він знаходиться на базі відділу ЗНО і моніторингових досліджень Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, що знаходиться за адресою міста Луцьк, вулиця Винниченка, 31. А так от можна звернутися до нас, і ми максимально надамо консультації і навіть практичну допомогу в реєстрації. Головне, що відрізнятиме процедуру реєстрації на другому етапі, у цьому додатковому, це те, що наші учасники будуть писати заяву з проханням дати можливість взяти участь у додаткових сесіях національного мультипредметного тесту. Саме ця заява буде одним із тих важливих документів, які завантажуватимуться у персональну сторінку, а для кожного учасника тестування створюється персональна сторінка на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ще з документів дуже важливих для реєстрації, це звичні нам документи, які посвідчують особу, обов'язково ідентифікаційний код,
У випадку, якщо ідентифікаційного коду громадянин України не має, а ми знаємо, що він має право відмовитися від коду, то тоді є все ж відмітка. Відмітка в паспорті, наприклад, де зазначено, що громадянин такий, без певних міркувань, відмовився від отримання цієї реєстраційної картки платника податків, яку ми називаємо ідентифікаційним кодом. В такому випадку підвантажується саме копія цієї сторінки в паспорті. Далі обов'язковим документом для реєстрації є документ про освітній рівень. Ну і тут вже в залежності від категорії учасника. Якщо це учасник, який цьогоріч здобуває повну загальну середню освіту, чи то в школі, чи то в коледжі, чи в закладі профтехосвіти, то підвантажується довідка. Спеціальна довідка, спеціальна зразка. Це недовільна форма довідка. Є форма визначена. І знову ж таки, я раджу нашим учасникам, якщо виникатимуть такі запитання, звертатися до нас, звертатися за консультаціями. Ми і бланк довідки навіть можемо надати. І оця довідка – це для тих, хто здобуває повну загальну середню освіту в поточному році. Якщо ж це випускник минулих років, то очевидно, він має вже документ про повну загальну середню освіту. Чи це атестат, чи свідоцтво. Ну, в залежності від того, коли саме наш потенційний учасник завершував здобуття ПЗСО. Ну і підвантажується цей документ. Далі, якщо учасник пропустив основний період реєстрації саме з поважних причин, то крім заяви про участь в додатковій сесії, треба підвантажити ще якийсь документ, який ці поважні причини підтверджує. Це може бути довідка лікаря, це може бути якась довідка, наприклад, умовно з міграційної служби, яка підтверджує, що саме дійсно на той момент паспорт, паспорт був на заміні чи виготовлявся якраз, або ж якісь інші документи, знову, якщо будуть у наших потенційних учасників виникати запитання, нехай телефонують, нехай звертаються до нас, ми будемо максимально допомагати з визначенням, який саме документ буде підтверджувати поважність причин. Ну і ще є одна категорія учасників, хто може реєструватися саме в цей додатковий період реєстрації. Це ті, хто реєструвався під час першого періоду основного, але їм було відмовлено з причин, наприклад, не належним чином оформлено комплект документів, або якісь інші причини, які потребували уточнення. Ці учасники можуть саме в додатковий період реєстрації ось ці недоліки, на які їм звернули увагу ще з першого періоду реєстрації, або уточнення зробити. Відмінність між цими двома категоріями, про які я говорю, полягає в тому, що якщо перші реєструються, так би мовити, з нуля, вони створюють для себе інформаційний кабінет, то другі, оті, що вже реєструвалися, вони вже мають створений реєстраційний кабінет. І їм треба просто виправити, внести правки у вже створений реєстраційний кабінет. Ну, якщо комусь на слух сприймати це важко з наших слухачів, то знову ж таки я раджу звертатися до нас, ми максимально будемо допомагати у проходженні реєстраційних процедур. Тобто чекаємо зараз, поки що чекаємо травня місяця, 10 травня, і готуємо документи. Пані Алло, а як багатьом людям було відмовлено якраз з тих чи інших технічних, зокрема, причин? Ви знаєте, достатня кількість. Я би сказала, що це, напевно, навіть не 1%, а певно кілька відсотків наших учасників отримували первинну відмову. Але ті, які реєструвалися на початкових етапах першого періоду реєстрації, ми пам'ятаємо, що реєстрація в нас тривала ще з березня місяця, вони встигали внести правки до завершення першого періоду реєстрації, тому вони підуть на основну сесію. Ті, що не встигли це зробити, а будуть ці правки вносити ось зараз, в додатковий період реєстрації, вони підуть складати тестування в додаткову сесію. Додаткова сесія у нас буде в період з 11 по 19 липня. Але раджу все ж таки не хвилюватися нашим потенційним учасникам, потенційним абітурієнтам. Терміни розраховано таким чином, щоб ті, хто хоче цьогоріч брати участь у вступних процедурах, мали можливість, встигали подати документи для участі в конкурсах для здобуття вищої освіти. То, пані Алло, на сам кінець, якщо говорити про підготовку до НМТ 24-го року, як ви можете її оцінити, чи вона в розпалі, чи ще не починалася, і чи все вдасться зробити так, як і заплановано? Для нас, для організаторів, вона вже кипить.
Ми вже не тільки оце аналізуємо кількість зареєстрованих. Ми зараз займаємося підбором пунктів тестування. Справа це складна, тому що в зв'язку із збільшенням кількості учасників ми потребуватимемо суттєвого збільшення кількості тимчасових екзаменаційних центрів. А з огляду на те, що окрім національного мультипредметного тестування, наші учасники ще складають отакі комп'ютерні вступні іспити у форматі комп'ютерного онлайнового тестування при вступі в магістратуру, так звані ЄВІ, ЄФВВ. Також цьогоріч ми маємо новинки, такі як бакалаврське єдине фахове вступне випробування, так зване БЄФВВ. Зараз якраз іде реєстрація на це тестування, реєстрація в закладах вищої освіти. Це такі, знаєте, додатковий іспит для тих, хто хоче вступати на базі вже здобутих ступенів освіти, там молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра і так далі. Матимемо також ще такий онлайновий комп'ютерний вступний іспит для бажаючих навчатися в аспірантурі. Тобто нам треба буде дуже багато попрацювати саме в пошуках тимчасових екзаменаційних центрів і пунктів тестування, які, по-перше, задовольняють потреби, оскільки, як я вже сказала, суттєво збільшується кількість тих, що будуть проходити тестування, ще й мають відповідати ці пункти тестування і безпековим, і технічним вимогам, адже, як ми прекрасно розуміємо, страшний час вимагає від нас саме безпекової складової особливої уваги, а проведення в онлайному в форматі онлайнового тестування передбачає і нормальні комп'ютери, і нормальний інтернет, і оце все ми зараз якраз звертаємося до керівників закладів освіти, до керівників органів управління освітою громад. Обласна військова адміністрація координує це питання управління освіти, звичайно, обласне. Тому зараз іде дуже активна робота саме по підготовці ось цих головних моментів, скажімо таких, організаційних до проведення тестування. А щодо наших учасників, то я сподіваюся, що вони готуються до тестування. Ну, однозначно, не зараз вони розпочали. Сподіваюся, що вони готуються до тестування не менше як з вересня, весь цей навчальний рік, адже їм треба дуже добре опанувати програму тестування. Як нам відомо, програми тестів повністю відповідають програмам зовнішнього незалежного оцінювання, а ті, в свою чергу, відповідають шкільним програмам, програмі шкільного курсу. Тобто я сподіваюся, що всі потенційні учасники НМТ і організатори, і ті, що будуть проходити, зараз якраз стадії такої, знаєте, гарячої пори. У нас зараз іде дуже активна підготовка для того, щоб успішно пройти тестування в поточному році.